О 10:30 четверо людей починають пікет. У руках плакати. На них основні вимоги – знизити комунальні тарифи, підвищити пенсії та передати обласне підприємство «Дніпро-Кіровоград» у власність міста. Люди не можуть оплатити вот эти поднятые тарифы. И сейчас что делается? Повсюду трубы ржавые. Он у нас был на районе обрыв труб. Никто ничего не ремонтирует. Трубы не меняются, ничего же не делается. А тариф поднимается. За что? А в советское время я ремонтировала. Было 3,50 за воду платили и ремонтировали. Аж потому что это государственное дело. Это наше общее, народное. Акція тривала півгодини. Після неї активісти попрямували на прес-конференцію до офісу Центрально-українського бюро новин. Ми от з цими плакатиками ми піднімаємося на прес-конференцію, будемо ці ж питання знову задавати руководству водоканалу Дніпро-Кіровоград. В першу чергу, на чому обосновано от іменно введення абонплати? На чому? Якщо вже ця абонплата вложена в тарифах. Об 11:00 починається спілкування з журналістами. Серед них і учасники мітингу. Гендиректор Дніпро-Кіровоград Роман Ілик розповідає, новий тариф на воду поки коригують. Його має схвалити Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Якщо це відбудеться, ціна за кубометр води складатиме 37 гривень 47 копійок за водопостачання і водовідведення. Нині кубометр коштує 28 гривень 68 копійок. Необхідний економічно обґрунтований тариф, який надасть можливість надавати якісні послуги, отримувати прибуток для повернення тіла кредиту. Протягом останніх 25, скажімо так, років підприємство ні одного року не виходило за результатами фінансово-господарської діяльності відповідно до тарифу, встановленого підприємству, в прибуток. Після прес-конференції мітингарі розходяться. Запевнили, проти підвищення ціни на воду виступатимуть і далі. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.